Хочу подякувати за запрошення, пане канцлере. Дякую вам, дякую всім поважним лідерам за цю можливість і за те, що саме сьогодні це відбувається в такий день. Це потужна підтримка для нашої держави. Дорогі друзі, ми зустрічаємось в цей день в такому форматі, щоб визначити, що треба зробити для зупинки війни Росії проти України. Сьогодні 8 травня – ключовий день пам'яті про усіх жертв Другої світової війни, про крихкість миру і неприпустимість будь-яких людиноненависницьких режимів. Але те, що для інших сьогодні пам'ять, для нашого народу щодня, на жаль, це просто новини. Тільки вчора в селищі Білогорівка Луганської області російською бомбою було вбито 60 людей, мирних людей. Вони ховалися від обстрілів в будівлі звичайної школи, по якій був нанесений російський авіаудар. Робити таке – це наслідувати саме тому злу, яке несли Європі нацисти. Ракетні удари по Одесі та іншим нашим містам – це наслідування тому, як нацисти намагалися бомбардувати і бомбардуванням знищувати міста Європи. Депортація в Росії більше 500 тисяч українців і так звані фільтраційні табори, які російські війська створили на окупаційній території України – це наслідування депортаціям і концентраційним таборам, які нацисти робили в Європі. Щодня наші люди бачать і гинуть від того, що повинно було залишитись у далекому минулому, що точно не мало повернутися в Європу через 77 років. Але, на жаль, я констатую, це повернулося, а тому повернулася і солідарність усього вільного світу, тому повернулися і такі історичні поняття, як ленд-ліз, план Маршалла. Дякую за ці ініціативи Сполученим Штатам Америки і нашим європейським колегам. Тому ми знову об'єднані в антивоєнній коаліції, щоб врятувати демократію і свободу в Європі, гарантувати мир і безпеку. Я вдячний вам за цю солідарність і за це об'єднання. Але що потрібно нам зараз, щоб все ж таки перемогти у захисті свободи, свободи і України, і всього світу? Перш за все, це зброя. Я вдячний вам за оборонну допомогу, яку ми вже отримали, бо як і у час Другої світової війни, доля свободи вирішується на полі бою. Отже, Україна має отримати всю ту зброю і все те оборонне обладнання, яке дозволить перемогти тиранію. Зокрема, ракетні системи залпового вогню М-142, «Хаймерс» і М-270 МЛРС та інші озброєння, які Україна запитувала у ваших потужних держав. Якби у нас вони були, нам би вдалося врятувати багатьох людей в усіх тих містах, в усіх тих громадах, які стали жертвами російських окупантів, як Білогорівка, про яку я сказав на початку, або Маріуполь. Друге – це санкції. Україна завжди буде вдячна вам за безпрецедентні санкції в інтересах миру. Але війна все ще продовжується. Отже, спеціальна міжнародна група експертів під головуванням Майкла Макфола і Андрія Єрмака розробила план дій щодо посилення санкцій проти Росії за цю війну. Потрібно, і я дуже прошу вас, реалізувати ці санкції і хоча б дати свій аналіз зворотній. Жодних експортно-імпортних операцій з Росією, поки Росія витрачає зароблені гроші на руйнування свободи в Україні і в усій Європі. Демократичний світ має бути принциповим у захисті самого себе. Маємо шукати, як вплинути на тих політиків і ті компанії, які допомагають Росії обійти санкції. Наприклад, ми транспортуємо нафту в Угорщину по нашому трубопроводу. А політики цієї країни не тільки блокують постачання нам пального по всій території, але й намагаються гальмувати кожен санкційний крок проти Росії, зокрема і нафтове ембарго. Вільний світ повинен не дозволяти маніпулювати собою. Також усі російські посадовці, співробітники силових органів і, що дуже важливо, особливо судді, які працюють на тиранії, мають бути в санкційних списках. Їх поки що там немає. Кожен російський воєнний злочинець має бути притягнутий до відповідальності і засуджений завдяки міжнародній співпраці. Потрібні візові обмеження для громадян Росії, щоб вони не використовували вільний світ для розваг і для своїх покупок. Кожен має боротись проти тиранії, а не прилаштовуватись до неї.
Третій важливий пункт – це фінансова підтримка України зараз і відновлення після війни. Так само, як після Другої світової війни, план Маршалла відіграв історичну роль у відбудові Європи і створення нових умов для розвитку і зростання потрібен схожий план. І він потрібен вже зараз, щоб світ побачив, що свобода перемагає не тільки на полі бою, але й в житті. Поки війна триває, ми потребуємо щомісячної підтримки на рівні від 5 до 7 мільярдів доларів. Коли війна завершиться, потрібно буде відновлювати зруйноване Росією на більше ніж 600 мільярдів доларів США. Це дуже багато для нашої держави. Це неможливо для України, але посильно для вас, і це не просто витрати для вас. Фінансова допомога Україні, допомога з післявоєнною відбудовою – це недопущення значно більших втрат вільного світу у майбутньому. Росія хоче піти далі в Європу, і всі потенційні агресори світу, які також хочуть зруйнувати життя сусідів, дивляться. Дивляться саме зараз, чи вдасться Росії та чи зможуть вони повторити. Маємо так організувати роботу по відбудові України після війни, щоб можна було застосувати найкращий досвід демократичних країн і зробити це з максимальною ефективністю. Зокрема, ми пропонуємо друзям України долучитись до відбудови, взявши шефство над областями, містами чи галузями в нашій країні, які постраждали від війни, які зруйновані. Наприклад, вже запропоновано Великій Британії взяти шефство над відновленням деокупованої Київської області. І саме сьогодні, враховуючи головування Німеччини в групі семи, я пропоную застосувати також і той формат співпраці, який показав свою ефективність при об'єднанні німецької держави. Коли чітко закріплено, хто залучений до відновлення і реінтеграції до нормального життя кожного регіону, кожного міста, кожної громади, це гарантує ефективність. Така співпраця посилить економічні і технологічні зв'язки в Європі і буде вигідно не тільки нашій країні, але й вашим державам, вашим регіонам і вашим компаніям. Я вдячний Європейському Союзу, Великобританії також, за рішення скасувати мита і квоти у нашій торгівлі. Це потужний крок на підтримку нашої держави і свободи загалом. І це те рішення, якого було би справедливо очікувати і від інших наших партнерів. Я звертаюся з цим до усіх учасників Великої Сімки. Час скасувати двосторонні бар'єри в торгівлі. Все мною сказане зараз – це насправді елементи одного питання. Питання про те, як довго триватиме ця війна, як багато руйнувань, як багато жертв зазнає Україна. Ми повинні зробити все для того, щоб війна закінчилась якнайшвидше перемогою свободи. Бо чим довше буде війна, тим більшою буде вигода тиранії і тим більше будуть втрати свободи. Причому не тільки в Україні, а в усій Європі. Життя більш ніж 10 мільйонів людей в Україні, які стали вимушеними переселенцями, вже зруйновано, але світ через дії Росії на порозі ще й продовольчої кризи. І про це зараз говорив також канцлер. Тож, скільки ще мільйонів життів будуть зруйновані в десятках країн Африки, Азії внаслідок дефіциту продовольства і політичного хаосу, який прийде услід за зростанням цін на їжу. Потрібен дієвий інструмент для продовольчої безпеки світу. І ми пропонуємо його створити, якщо у нас буде організація країн-експортерів зерна, які поважають міжнародне право, цінують демократію, прагнуть захищати права людини, зокрема і право на життя, і гарантований добробут. Ми зможемо дати стабільність постачанню продовольства і отримати історичну перемогу над голодом. Усі деталі цієї пропозиції Україна готова представити на відповідному робочому рівні. Друзі, я вітаю зусилля кожного з вас, вдячний кожному з вас, вдячний за зброю, санкції і за підтримку, але впевнений, що ви усвідомлюєте, потрібно ще більше зброї, ще більше санкцій, ще більше підтримки, щоб гарантувати захист свободи. І щоб зафіксувати безпеку на десятки-десятки років. Уклавши відповідну дієву угоду з чіткими гарантіями для України. Я пропоную вашим державам, найбільшим демократіям світу, стати гарантіями безпеки, гарантерами безпеки для України, бо саме це гарантує безпеку для усього центру і сходу Європи. А отже, гарантує впевненість ваших народів у тому, що свобода завжди перемагає.
Ще раз дякую кожній країні, кожному лідеру з присутніх. Дякую за увагу. Слава Україні!